Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Щоп'ятниці ми говоримо на теми, що стосуються нашої молоді, зокрема про розвиток культурної сфери нашого міста. І сьогодні до нас в студію завітали гості з Корабельного району. Це Валентин Красножон, заступник голови адміністрації Корабельного району, та Антоніна Параскун, голова громадської організації «Родинне дерево Миколаєва». Вітаю вас у нашій студії. Перший місяць осені вже майже промайнув. І сьогодні в нас є можливість, так сказати, підсумувати роботу як і адміністрації, так і громадських організацій. Розкажіть, який був місяць вересень, що робили, які заходи проводили, культурні, спортивні. Нам все цікаво. Вересень місяць, ви знаєте, що це місяць весіль. Дуже багато молоді склали свої сім'ї. І Корабельний район був нарядний від всіх цих свят, які відбувалися. Але, звичайно, ми проводили, у нас було головне свято, це було підготовка і святкування Дня міста. Ми його проводили кілька разів. 9 вересня ми провели біля будинку культури в центрі Корабельного району. Потім 16-го представляли свої організації, громадські організації, підприємства, навчальні заклади, все, що краще ми бачили в Корабельному районі, маємо, ми представили в місті на Соборній площі. Я щиро вдячний тим керівникам тих організацій, які відгукнулися, прийняли участь. І мені приємно, що наш район був один з кращих на цьому святі, на якому було багато людей, можна було поспілкуватися, побачити, що ми можемо, яка в нас творча молодь, яка здібна і гарна. Антоніна, ви теж брали участь у заході до Дня міста. Так, розкажіть, що ви там робили, що представляли? Ну, так як ми громадська організація, то ми брали участь і в як окрема одиниця, і з будинком культури Кульбакіни, і палацом культури Корабельний. Ми з ними теж біля них стояли і робили з ними заходи. Я була на День міста Солохою, там, де за пісню, чи за таночок, чи за стіг ми давали подарунки. Це така задумка була Зої Олександрівни з будинку директора будинку культури Кульбакіно, де вона придумала таку цікавинку, і ми разом з Баяном, з Ігорем Жупановим, це художній керівник, відсвяткували так День міста. Дуже цікаво, люди і співали, і розповідали нам стихи, і танцювали навіть. Зоя Олександровна ще наробила дуже багато вареників. За вареники можна було і танцювати, і співати. Ви казали, що вам мало місця, там було так багато людей. Поставляло. Наскільки Корабельний район показав свою міць, що так, ми за кожен сантиметр, кожен сантиметр був розрахований, кожна організація, чи то завод, чи то Сивдорська компанія, чи то бібліотека, чи палац культури, всім була своя межа, тому що у кожного був з чим похвалитися. Хвалитися дуже багато, тому що насичений Корабельний район з такими культурними середовищем, таким культурним. Тому дуже-дуже цікаво було, і ми всім хватило місця, але дуже-дуже ограничено було це місце. А вересень місяць, День міста у Корабельному, у Миколаєві, що ще? Трошки додам. Я скажу, що кінець місяця теж дуже насичений. Учора ми провели свято для наших вчителів, тому що в неділю це велике свято, День освітянина. І ми зібрали всіх вчителів, які змогли прийти на свято в будинок культури Корабельний, і зробили там їм концертну програму. Як запросили на цю концертну програму наших майбутніх професіоналів сцени. Це філія Київського університету культури, студенти і викладачі деякі виступали. Дуже гарну концертну програму надали нашим вчителям. Сьогодні ми теж вручали подарунки тим освітянам, які відзначилися.
І так, також плануємо і ще заходи, які будуть і далі проводитися з цього приводу. Велике свято, я вважаю, досить велике свято пройшло сьогодні. О 12-й годині була відкрита бібліотека в Широкій Бальці після капітального ремонту. Нещодавно цій бібліотеці присвоєно ім'я почесного громадянина міста, депутата міської ради багатьох скликань Крисенко Віктора Івановича, якого вже, на жаль, немає з нами, але його справа, його піклування про цю бібліотеку закінчилось тим, що ми зараз маємо його ім'я, маємо чудову бібліотеку, яка дуже добре зараз оснащена. І сьогодні дуже багато було людей, які вдячні його сину, який продовжив піклування про цю бібліотеку. Це також депутат міської ради Олег Крисенко. І сьогодні ми там відкрили цю бібліотеку, на якій був присутній міський голова, депутати міської ради, багато представників громадськості. Ну, тому у нас є і громадська організація «Широкий Бальц», яка називає себе «Шикарна балка». Досить багато молоді, яка дуже розумно вносить багато цікавих пропозицій і допомагає приймати участь у їх вирішенні. У вас взагалі більшість заходів проходять завдяки підтримці або ініціативам громадських організацій. Скільки їх взагалі в Корабельному районі? Ви знаєте, їх у нас небагато, але я вам скажу, що ми називаємося органом місцевого самоврядування. А саме орган місцевого самоврядування найближчий до людей. Для того, щоб знати нагальні проблеми людей, треба з ними спілкуватися. А спілкуватися з кожним окремим громадянином можна, але всіх нагальних проблем охватити не можна. А через громадські організації працювати значно легше. Вони підскажуть, вони проведуть опитування, вони винесуть громадську думку, принесуть вже до нас сформовану громадську думку, і разом ми можемо прийняти правильне рішення. Тому ми дуже цінуємо громадські організації, які ініціативні, які не просто займаються критиканством, а критикують адміністрацію там, де це треба, і вносять пропозиції. І саме головне, що вони самі приймають участь у реалізації цих пропозицій. У нас є громадські організації, ось зараз представник, яркий, яскравий представник родини «Дерево», у нас є казацька громада, у нас є громада охорони громадського порядку, це теж дуже важливо, «Каскад» називається. У нас є молодіжне об'єднання, яке представлено підприємством «Миколаївський глиноземний завод». Ну і окремі громадяни, досить ініціативні, які вносять мудрі пропозиції і самі приймають участь, добре знають ситуацію, яка склалась в їхніх мікрорайонах, і допомагають нам вирішувати ці проблеми. Звичайно, ми бачимо за собою ще таке завдання, нам треба відродити інститут домових комітетів, вуличних комітетів, які були у нас тоді, коли у нас була рада, районна рада, зараз, на жаль, районних рад немає. І тоді у нас був цей інститут, він дуже добре працював, тому ми вважаємо, що нічого зараз не заважає їх відродити. Це також представники громади. Антоніна, питання до вас. Я знаю, що у вас грандіозні плани. Як сказали, ви яскравий представник громадської організації «Родини Дерева Миколаєва». Зокрема, плани вже на жовтень, так, місяць? Поділіться з нами ними. Трошечки поділюся вам, бо це дуже багато ще розроблюється. Зараз, дивіться, хочу, по-перше, якщо можна, велику подяку виразити все ж нашій корабельній адміністрації, тому що вона завжди нам допомагає в наших святах, в наших заходах. Вона є питаннями, вони вирішуються дуже швидко, тому що ми спілкуємося з адміністрацією, вона йде нам на зустріч і допомагає. І зараз на жовтні місяці ми плануємо 13 числа разом з двома будинками, з
театрами Артемом Свистуном і Віктором Смірновим, які разом з за підтримки обласної адміністрації, міської адміністрації, міськради, таке свято, як Покрова. Покрова, День захисника вітчизни, це буде проходити будинок офіцерів флоту, там, де будуть і майстри, там будуть і вистави, там Артем Свистун буде буде в нього вистава, Моїсей дуже цікава, і там будуть і фотозони, там будуть і розваги, народні ігри, там буде обрядова частина навіть, там буде флешмоб. Там будуть виступати народні колективи, там буде всі козаки Миколаївської області і Миколаєва, тому що Сергій Параскун пообіцяв, що він всіх запросив, і він запросив, і всі пообіцяли, що будуть там. Тому ми чекаємо дуже багато гостей з області, дуже багато гостей з різних там і міста, і області будуть. Це така перший захід. Це, скажіть, коли? Це 13 числа з 15 години, де день в будинку офіцерів флоту. Це буде Покрова і День захисника вітчизни. Тому всіх чекаємо. Будь ласочка, підходьте. Дуже буде багато, насичена програма. Вхід вільний, я так розумію. Вхід вільний, так. Угу. Як завжди, наші свята всі вхід вільний. І приймається вся родина, не тільки поодиночки, а й вся родина, тому що це родинний захід. Там буде від малечі до... Найде свій куточок і малечі, і батьки, і люди похилого віку, і військові. Ну, всі-всі-всі. Як завжди, ми за всіх піклуємося і переживаємо. Другий захід – це буде проходити 15 жовтня. Це буде в будинку культури Кульбакінському. Це теж буде великий захід, де, знову ж, за підтримки корабельної адміністрації, буде проходити такий свято теж Покрова, але трошки в іншому, скажімо, направленні. Там ми запрошуємо військових, де вони будуть показувати свою майстерність в таланті такому, як співи, як танці, як, може, хтось і КВН буде проводити. Я не знаю. Тому що, чому не знаю? Тому що дуже насичена програма. Зараз готують всі військові частини. Ми проробили положення, в якому прописується направлення, і яка частина вибере направлення, яке вони захочуть, вони будуть брати участь в цьому. Там також будуть майстерні, також будуть дитячі майданчики, також буде, але це буде конкурсна основа. Конкурсна основа, і ми хочемо, буде призовий фонд, на якому за перше місце будуть отримувати кошти. Ми хочемо попросити наші організації, щоб вони допомогли і хлопцям зробити таке свято. Все ж таки, в нас дуже в частинах багато талановитих талантів, які ми кожного свята запрошуємо до себе військові, вони кожного разу нас дивують своїми талантами. Ми вирішили зробити для них отаке свято. І подивимося в одному місці всі таланти і оцінити, і нагородити хлопців. Хлопців, дівчат, там немає різниці, просто це буде конкурсна основа. Будуть журі, буде оцінювання і буде винагорода. Це два ось таких великих свята буде, чи ще щось? Поки два великих свята, далі будемо дивитися, тому що це не є ще дитсадки, які зараз вже нас запрошують провести Покрову для козачат маленьких, для дівчат маленьких, берегинь, теж козацькі змагання, козацькі ігри, тому їх дуже багато. Зараз зателефонували дитсадочок «Зоря», де вони теж просять нас допомогти їм провести. Це перша школа, це ВПУ номер 1. Вони дорослі, вони змагаються, вони беруть участь, але там вже будуть дорослі змагання, вже, скажімо так. І це все буде на Покрову. У нас розпочинається Покрова з 12-го, закінчується 16-го, у нас немає межень. 4 дні святкуємо, так? Так, ми святкуємо 4, тому що дуже багато організацій, які просять допомогти і провести з ними такі змагання і час для людей наших.
Зрозуміло, Валентин Леонідович, які у вас є плани? Давай, крім, ми хочемо вас почути. Крім того, що розповіла Антоніна, крім цих свят, загальноміських заходів, районних заходів, є й державні свята. Ви знаєте, що в жовтні місяці ми будемо відзначати річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ми теж готуємо заходи. Будуть проводитися заходи і іншого плану. Релігійні заходи. Ми знаємо, що в нас є релігійні люди, які відносяться до різних конфесій. Але якщо вони є, то ми повинні планувати і проводити, і організовувати їхні заходи. Тому все, що сьогодні сказала Антоніна, і що буде іще з нашого боку, ми будемо разом залучатися, відпрацьовувати і допомагати проводити ці заходи. Будуть. Антоніна, у вас вже були спільні проекти з адміністрацією, так? Так, ми розпочали у 2012 році наші спільні заходи з корабельною адміністрацією і з другими, наприклад, Івана Купала ми проводили у 2013 році, там, де брали участь і корабельна адміністрація, і бібліотеки, і будинки культури, палаци культури. І просто люди, які бажали, хотіли нам допомогти. І це не тільки Івана Купала, це і Масляна, це і Водохреще, і це Покрова. Наша співпраця розпочалася і досі нам, ну скажімо, дуже щільно ми з ними співпрацюємо, розвиваємо наш корабельний район, тому що наскільки в нас творчі люди, ми і майстер-класи проводили в бібліотеках. У 18-й бібліотеці дуже пройшло багато майстер-класів, які дівчата приходили і робили поробки для хлопців в зону АТО. Ми відправляли. І день, коли ми в широкі балки, там є бібліотека теж з дітьми, ми робили і відправляли у госпіталі. Робили кукли-мотанки і відправляли в госпіталі теж пари такі, теж якби співпраця з бібліотеками була. Також у нас співпраця іде з будинками культури, палацами культури, де ми разом прописуємо сценарій, де ми разом співпрацюємо в руслі майстри, потім у нас іде сценарій разом, коли козацька громада бере участь і показує свої виступи і дитячі майданчики. Також з ДЮСШ ми співпрацюємо, де вони беруть, ми проводимо там змагання. Змагання і козацьким змагання, і тренування з дітьми, і з дорослими. Дуже багато, я ж говорю, направлень таких іменно в корабельному районі ми провели за цей час. Тому що все ж таки співпраця і адміністрації, співпраця і громадських організацій, співпраця і різних, в нас була також брала з нами участь з цивідорської компанії «Ольвія», там є молодіжна організація. Ми проводили з ними в корабельному районі, дитині собирали на ліки. Ми перед палацом культури корабельний зробили такий захід, там, де були майстри, там, де були пожежна машина приїжджала і проводили такі майстер-класи. І плюс майстри були дитячі майданчики, вони малювали майбутнє. Називалася акція «Ми разом», де зробили велике діло і зібрали дитині перший раз кошти, другий раз ми біля фуршету це робили. І це разом з цивідорською компанією «Ольвія», з молодіжною організацією. Також ми проводили свята, це Водохреще, коли холодно. Це теж дякую корабельній адміністрації за те, що вона нам дозволяє, і підтримує. Таку розігрів робили, коли люди виходили з холодного і зразу куналися в наш звар гарячий. І там були хороводи, і ніхто ми не ожидали, що люди можуть так з холодного перейти зразу в хоровод і напитися гарячого звару, покуштувати там страви. З пряниками робили. І дуже-дуже гарні такі заходи проходили. І поспівати. І поспівати також. Поспівати.
Надалі в нас дуже багато планів, які ми хочемо розвивати в нашому корабельному районі, не тільки в корабельному, і далі це заходи масові, тому що будинок культури і палац культури нам йдуть на зустріч, і ми проводимо разом з ними заходи. Так. Зараз палац культури Кульбакіна готує до Дня визволення України спектакль, який планують, вже домовились показати в 43-й школі, в ліцеї будівництва та послуг, 25-те професійне училище, ну не училище, а ліцей, вищий ліцей. Тому така тема патріотичного виховання також буде в жовтні місяці присутня і будуть такі заходи проводитися. Ну, родини Дерева Миколаєва разом з територіальною козацькою громадою завжди співпрацює. Чи є у вас якісь спільні? Чи ви завжди разом створюєте якісь заходи? Чи, можливо, якісь спільні проекти? Козацька громада, вони зараз більш йдуть військово-патріотичне виховання, вони йдуть, працюють з дітьми, з хлопчиками, з дівчатами. Наша така була акція, як підтримка гарда, незатоплення гарду. Я хочу теж розповісти. Це теж ми проводили у Южноукраїнську, де козацька громада підтримувала і проводила таку акцію з дітьми. Вони проводили змагання. Плюс родини Дерево Миколаєва, я проводила з ними квести, де діти слухали історію з Буського гарду, де ми робили з ними квест, вони розгадували і дізналися ще знання, тому що подарунок від квесту, скажімо, остання фінішна була, це їм, вони доходили і розгадували слово, а слово це стосувалось не тільки гарду, а й нашої України. Вони дізнавалися більше, наприклад, деякі річки, деякі ліси або деякі там цікавинки України, ті, що вони не знали, це слово не розгадували, і в кінці вони ще й розповідали про це. Ця акція проходила 5 тижнів, і діти були із Веселинова, із Єланця, із Первомайська, із Вознесенська. З області, так? Так, це були область. Це була область, дітей 40 чоловік привозили. Вони спочатку були на рафтинги, після рафтинга вони приїжджали до нас і вже проводили такий час з нами, 2-3 години. Це до вересня місяця виїхати? Так, до вересня місяця. І направлення це було козацької громади і родинного дерева. Це спільна робота така. Також ми не тільки. Ми співпрацюємо з всіма організаціями і корабельного, і міста Миколаєва. Тому що я вважаю, що якщо ми будемо єднати всі громадські організації, співпрацювати з нашими адміністраціями, я думаю, що в майбутньому це буде дуже-дуже цікаво. І трудоємко це буде давати свої результати. Тому що ви звалити всю роботу на адміністрацію і сказати, давайте нам, давайте зробіть щось, а ми будемо вам допомагати. Це теж неправильно. Треба проявляти якусь ініціативу, допомагати і брати участь у таких всіх заходах, масових і немасових, усіх, скажімо так. І тому на даний час ми, скажімо, допомагаємо. Поки допомагаємо, і як Валентин Леонідович сказав, підказуємо, але підказуємо там, де ми в якому руслі ми йдемо. Ну, територіальна козацька громада. Вони проводять більш такі спортивні заходи, так, для молоді. А ось в корабельному районі зараз проходять якісь спортивні заходи. Чи будуть проходити, можливо? Спортивні заходи в корабельному районі завжди проходять. Корабельний район – це стадіон молодіжний, це дитячо-юнацька спортивна школа номер 5, це дитячо-юнацький спортивний оздоровчий комплекс, в якому кипить життя постійно. Ми на початку, в кінці місяця і на початку очікуємо великі змагання всеукраїнського масштабу. Це будуть боксерські змагання, де будуть залучені понад 100 ведучих боксерів України і понад 40 ведучих тренерів і наставників, які приїдуть, будуть проводити турнір, який буде проходити впродовж тижня,
на базі нашого дитячого юнацького спортивного оздоровчого комплексу. Це зроблено для того, щоб популяризувати бокс на Україні, в тому числі вже колись проходив такий турнір у Миколаєві, але це було в центральних районах міста, тепер буде в Корабельному. Ну і дитячі змагання в нас проходять майже завжди, починаючи з дитячих садків. У нас дуже яскраво проходять спартакіади серед дітей дошкільного віку, спартакіади шкільного віку, які також розписані по багатьом видам спорту. Проходять відкриття урочисті, проходять самі змагання, проходять закриття з залученням підприємств, які вболівають, які потім дарять подарунки, заохочують спортсменів, які стали призерами цих спартакіадних змагань. Тому в Корабельному районі життя так завжди, кожного дня щось проводиться. І я хочу сказати, не тільки культурно-масові, такими, як заходи Івана Купала, Масляна, ми проводимо також турніри. Як сказав Валентин Леонідович, ми влітку проводили турнір серед дітей. Це був військово-спортивний такий турнір, де діти одягалися в камуфляж, мазали лице, снайпери, там були 6 локацій, там були снайпери, там були піхота, там були всі, і вони, кожен повинен був пройти свою локацію. Ми запросили туди кінологів, там, де вони показували свої майстер-класи, це все в Корабельному районі, в парку Богоявленське проходило. І кінцевий рубіж були, коли вони повинні були спасти свого товариша, загрузити на машину і спасти, вивезти з полю бою. Це було 13 команд, всі школи Корабельного району, і не тільки, були і міста. І ці 13 команд пройшли такий турнір, дуже цікавий. Діти були в захваті, вони мали змогу і постріляти, і гвинтівку потримати в руках, і одягнути такий одяг, який снайпери одягають. Я забула, як вона називається. І дуже-дуже, наскільки цікаво, що дівчина, яка перший раз гвинтівку тримала в руках, вона отримала перше місце. Я завжди говорю, що діти не закомплексовані, і вони мають змогу показати себе на всі 100. Тобто можна зробити висновок, що культурна сфера розвивається у Корабельному районі, і з нетерпінням чекаємо на заходи, які плануються. Бажаю вам удачі. В ефірі була програма «Це вас хвилює». На все добре!